Вимагають повернути матеріальну допомогу. Наталія Васько – власниця понівеченої квартири за адресою Кияшка, 22, куди 24 вересня 2022 року влучила ворожа ракета. Жінка розповідає, щомісяця отримувала 10 тисяч гривень за пошкоджене житло. Втім, коли цьогоріч у січні частину квартири переоформила на доньку, виплати їй скоротили. І нині вона отримує 3 333 гривні. Тому що вона стала співвласницею, і мені тільки в департаменту соцзахисту сказали, що це не положено, і все. Мені залишили допомогу, вони поділили її. Тепер раз у мене 1/3 квартири, а у доньки 2/3, тобто мені 10 тисяч допомоги поділили по квадратурі. Так, якби ізначально було сказано, що допомога на родину. Донька – це моя родина. Наталія каже, нині в міському соцзахисті вимагають, аби вона повернула їм 6 666 гривень. Пояснюють тим, що жінка не повідомила департамент впродовж 3 днів після переоформлення частки квартири. І їй заплатили більше, ніж повинні. Сказали, що у вас є 2 варіанти. Я не буду отримувати 2 місяці цю допомогу 3 333. Тобто вона буде формально приходити, але отримувати я не буду, і таким образом вони її відшкодують. Предложили мені ще варіант другий, це через банк, але там вона мені сказала із соцзахисту, що ви будете тоді сплачувати комісії. Я сказала, мені це не підходить. У відповідь на наш інформаційний запит в департаменті соціального захисту повідомили, що матеріальну допомогу Наталія зможе отримувати у повному обсязі, якщо її донька надасть відповідну заяву або ж суму ділитимуть їм обом за квадратурою. Втім, жінка каже, коли звернулася до ЦНАПу, їй у цьому відмовили. В ЦНАПі нам теж сказали, що ми ж з вас знімаємо цю допомогу в 10 тисяч, і гроші буде 6 666, буде, ви просто зараз, вона під'їде, напише заявлення і буде отримувати. Із ЦНАПа позвонили в департамент соцзахисту, і коли вона спросила, як би це все провести, вона сказала, що це не положено. В такому випадку слід повторно звернутися до Центру надання адміністративних послуг із тими заявами. Я радив би просто повторити, але вже як інший заявник, заяву, яка була подана раніше, для того, щоб здійснили перерозподіл і або між собою знову ж таки домовитись, хтось із співвласників буде отримувати повну суму на зруйноване майно, або ж так частинами, як відповідно до власності. У разі офіційної відмови у перерозподілі виплат, власники квартири можуть оскаржити це рішення в суді, каже Дмитро Гладкий. Ірина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.